А ось Росія запросила в США 56 віз, щоб міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров та його делегація поїхали до Нью-Йорка на щорічну зустріч Генасамблеї ООН, що запланована на 20 вересня. Утім, досі не отримала жодної. Про це повідомляє Reuters. У Держдепі пояснюють, що причина в часі, мовляв, через необґрунтовані дії Росії щодо роботи посольства США в Москві, зокрема, примусове звільнення місцевих та національних співробітників з третіх країн серйозно обмежило їх роботу і вплинуло на обробку віз.